Московской области с профильным пятером. Микола Анатольевич, мы на Валюбина для Полтавской области. Находимся у орендарной декарки. Працював в Кибиканском райвиделе и в Полтаве, и в аппарате Полтавской областной прокуратуры на разных посадах. И остальные 9 лет працював в Генеральной прокуратуре Украины. И час співбесіди з різними кандидатами я відзначив, що Микола Анатольович, дивлячись на півторарічне відрядження, достатньо добре орієнтується в подіях області і знає деталі, котрі має розуміти, як керівник правоохоронної системи. Немаловажно, звичайно, те, що сім'я проживає тут. І тому, я пам'ятаю, коли представляв начальника міліції Полтавської області, а всі полтавці хочуть страшенно, щоб був обов'язково полтавці. То я вже тоді відбивався тим, що у нього рік розповідає. Тут все два в одному, все буде гаразд. Але якщо говорити по суті, то у мене не жартівливі настрої по відношенню до результатів діяльності правоохоронних органів області. Я сьогодні не буду традиційно аналізувати показники, як роблюються в кожній області, бо, чесно кажучи, для аналізу небагато ще є. Я скажу свої відчуття і знову задачі. Щойно їхали сюди, принагідно прошу вибачення за запізнення. Це дуже погано, що ви не чекали в залі, я дійсно щиро вибачаюся. Але затягнулася нарада, за результатами якої я підписав подання про притягнення, подання до Верховної Ради України про дачу згоди на притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата Новинського, який підозрюється в співучасті з Януковичем